цьогорічного київського кастингу, я думала, що богатирів вже не існує, що вони залишилися частиною історії, красивою, так би мовити, легендою. Та побачивши двох братів-близнюків зі звучними іменами Данило та Ілля, я зрозуміла, легенда легендою, а не перевелися все ж таки богатирі. Данило та Ілля Страхови. И очень не хочется, чтобы люди видели, что у тебя руки дрожат. Оно внутреннее переживание идет. Сегодня у вас три «да». Спасибо. Когда он спрашивает, ребята, как вас различать? Я говорю, очень просто. Сережку видите? Илья. Сережки нет? Данил. Далеко не кидать. Подожди, значит, я должен под твой мячик еще вот так подкидывать мне, так? Молодец какой. Давай. Выше. Вместе мы чувствуем друг друга, есть поддержка, и всегда можно... Опять же. Опереться, он меня поддержит. Да подожди, ты что с такое-то, а? Да что ты... В детстве дрались каждый день по 100 раз. И вот 3 конфетки, как их поделить? Кусать хорошо. Мне одна, тебе вторая. Подожди, как это? Как мерить? Да, как мерить? Я кусаю, я как мерить, естественно, он говорит, так мне же месяц досталось, что тебе. Не порть мне прическу, ей-богу. А ну. Сразу давай делай. Ей было 12 лет. Мама заболела самой страшной болезнью. Рак легких. Через год ее не стало. Нас к этому не готовили, и это новости неожиданные. От нас скрывали ее болезнь. Да. Было очень тяжело отцу. Жили с этим. Жили втроем с отцом. Мои хлопчики. Я вас люблю. Вас мировой отец. Он вас воспитывал, с нами игрался, тренировался. Он за всех в семье. Я очень хочу, чтобы отец нам гордился. И я постараюсь максимум усилий приложить, чтобы достичь более высоких результатов и достигнуть чего-то высокого. Как можно выше, как можно больше. Порадуйте отца своими достижениями, нашими достижениями. Я один мало что смогу, только с помощью брата. Ризикові і небезпечні, відчайдушні і вправні. Та що тут казати? Ви зараз самі все побачите. Справжні чоловіки. Данило та Ілля Страхови на шоу «Україна має талант». Get your focus.
Ні, я знаю, що сказати, я в захваті. Спасибо. Я з вами абсолютно згодна. Оксана, браво. Так, сюди, очаровательно. Здравствуйте, уважаемая тройка. Здравствуйте, Україна. У мене таке враження, що, не знаю, ви можете стояти на всьому. Ну, совершенно. Да? Ще это щось точно. Показати можете? Даніла, удиви. Добити нас, так би мовити. О. Слава центр. Оксана, а ти тільки в сторону. Та-та-та-та-та-та-та. Це небезпечно? Це небезпечно. Так, заспокойтеся, давайте заспокоїмося зараз. Давайте краще ви говоріть, тому що я вже не знаю, що говорити просто. Слава, ні, Слава, мовчи, Влада, кажи. Мовчить? Я не верю просто своїм глазам, я не верю, що ми на нашому, казалось би, привичному шоу, я не верю, що ми в Україні. І мені не віриться, хоча це правда, що у нас дійсно є от такі таланти. Я просидел весь номер с раскрытым ртом, и классно. Дякую. Спасибо. Слава, ні, ти мовчи, Ігорю, кажи. Справжнє акробатичне шоу, супер клас, я
Єдине проти, я проти паління. Я хочу вам сказати, що за цю стійку, ну, я такого не бачив ніколи. А де ти мій таке бачите? Ну, не знаю, я вперше бачу стійку на пляжці. Я сподіваюся, що це все нормально? Да, да, абсолютно. Нормально. І я хочу вам сказати, що мене особисто зворушив такий момент, який був у вас в сюжеті, про те, що ви двоє дослих, сильних, вправних хлопці до сих пір думаєте про гарних, те, що... Гарних. Ну, це тобі гарних, а мені просто сильних і вправних. До сих пір думаєте про те, щоб зробити приємне своєму батькові. Браво! Я як батько вам аплодую. А де батько? Дякую. Слава. А де батько? Там був батько. Ти можеш вже говорити? Да, я прийшла в чувства. Ребят, ну вищий пілотаж, правда, это очень круто, это очень сильно, это впечатляюще. Ну, сколько уже, мне казалось, можно всего видеть, перевидеть. Ну, где только, как говорится, мы не бывали и что только не смотрели. Но это поражает. Молодцы, гордимся вами. Ну, что можно сказать, ваш отец воспитал настоящих артистов. Ему... Спасибо, зачет. Пап. Ну, еще отдельное спасибо, конечно, за музыкальное оформление. Лично мне очень нравится Fatboy Slim. И я думала, что Кристофер Уокен уже сделал все для того, чтобы выбить почву у других желающих под эту музыку что-то показать. Ребят, ну что, заткнули старика за пояс? Заткнули. И, конечно, вот этот последний трюк «Чугунная голова». Там пластинка какая-то, что, ребят? Это, конечно, что-то невообразимое. Спасибо. Здорово. Большое. Да, там. Да. Я бы хотел поделиться с жителями Украины. Не только у меня завтра не менее волнительный день. Мы с моей женой Настей ждем моего второго рождения, моего второго ребенка, Елизаветы. Почекай, коли ви чекаєте? Завтра? Да. Я думаю, що якщо ви на нас дивилися, все може статись набагато раніше. Возможно. Ну, ми будемо переживати і тримати кулаки. Дякую. Отже, якщо цій парочці вдалося вас вразити, а я в це вірю, і ви хочете побачити, на що вони ще здатні, телефонуйте 0900-102-004 та надсилайте смс з кодом 04 на короткий номер 3399. Не робіть цього зараз, ані Іллі, ані Данилу це зараз не допоможе. Голосувати потрібно лише після виступу останнього, 10-го сьогоднішнього учасника. От тоді ваші голоси зможуть врятувати цих хлопців від виліту і шоу. Хлопці, я боліваю за вас сьогодні. Удачі вам! Це були Данило та Ілля Страхови.